Ми щойно проголосували за відкликання законопроекту 6011, яким було заблоковано створення антикорупційного судочинства. І тепер ми будемо чекати пропозиції президента України, який внесе законопроект, і ми врешті-решт приймемо рішення щодо створення антикорупційного суду для того, щоб наші новостворені органи по боротьбі з корупцією в вищих ешелонах влади змогли продовжити ефективно свою роботу. Хочу нагадати, що фракція Народного фронту, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк зробили все для створення таких органів, як НАБУ, НАЗК, САП. І тепер ми робимо все, як депутати, затверджуючи бюджет і фінансування з державного бюджету, щоб ці органи ефективно працювали.